Прогноз погоди на понеділок, 16 жовтня. Схід сонця – 7 година 10 хвилин. Захід – 18 година 5 хвилин. Місяць у Діві – 26 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -2,8. В Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – +24,7 у 1993 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 16 жовтня 2017 року в Миколаєві та області ранок буде хмарним. Середини дня погода буде ясною, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 769 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 45%. В Миколаєві нічна температура +11 градусів, а в день +16 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +9, +11 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +16, +17 градусів.